Je tu ďalší diel série Ukrajinský s tým. Som v kapitole čísla 1. Jedna fotografia. Одне фото. Jedno mesto. Одне місто. У мене є один телефон і одне фото. Я мам. Jeden telefon. A jednu fotografiu. Jedna sestra. Одна сестра. Jedna teta. Одна тітка. Jedna kamarádka. Одна подруга. У мене є один дім і одна машина. Я мама. Jeden dom. A jedno auto. Tam je káva. Alebo kaviareň. To stále neviem, či kafe je aj to, aj to. Тут є одне кафе. У мене є один дім та один кіт. Я мам. Jeden dom. A jednu mačku. Mačka, jedna mačka. Один кіт. А одна миш. І одна миша. Одне місто. Одне місто. Один студент. Один студент. Одна подруга. Одна приятелька. Один кіт і одна миша. Одна мачка і одна миша. Мам дом і мачку. У мене є один дім та один кіт. Мам дом і авто. У мене є один дім. Один дім. А авто. І одна машина. Мам телефон. У мене є телефон. А одна фотографія. І одне фото. Тут сам забудов на один телефон. Один телефон і одне фото. Забудов сам зас на є. Понаглам с альбомом мало часу. Є один телефон. Телефон. А і одна одне фото. Так. Наконець сам то зладу.